Експертиза лікаря міської ветлікарні показала, що агресивні дії медведя були обумовлені природніми інстинктами, які призвели до таких наслідків тяжких. Ведмедиця Аліса, яка знаходилась у клітці разом з медведем, його сторонилося, так як ховалась в барлогу, так як була народила медвежа, а ця Маргоша менша, вона вже була якби достатньо половозріла, 4 роки, от, і загравала з ним. От. І так от він не міг її дістати і просто не розрахував свої сили і так її потягнув.